Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Арещук. Сьогоднішній день для нас, українців, історичний, особливий. І не тільки тому, що до нас завітав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден 20 лютого. Уже давно увійшов цей день в історію України як кровавий четвер, як День пам'яті Небесної Сотні. Війна, яка сьогодні йде повним масштабом в Україні, свій початок бере з 2014 року, з лютого 20-го, а швидше 18-го, коли була пролита перша кров. Однак саме 20 лютого було вбито дуже велику кількість наших активістів-євромайданівців. Серед них є наш земляк, герой України, красень-юнак Роман Гурик. Мама Романа сьогодні в нашій студії. Пані Ірино, я щиро дякую, що такий нелегкий день ви до нас прийшли, і ми разом з вами сьогодні, звичайно, будемо згадувати Романа, а разом з ним і всіх, хто загинув в ті лютневі дні 14-го року. Роман зробив вас доволі такою публічною людиною, я б сказала. І тоді, і сьогодні дуже багато людей хочуть з вами поспілкуватися. Хтось, можливо, хоче просто отримати від вас психологічну підтримку. Але були й такі, хто користався вашою бідою і робили собі популяризацію, вибудовували стежку до великої політики і разом з тим хотіли туди затягнути і вас. Це був ваш свідомий вибір, коли ви йшли в політику? Ви хотіли таким чином продовжити справу Романа? Чи це було щось тоді несвідомо? Так, ну, в першу чергу, я вам дуже дякую за запрошення. На рахунок політики, так. Ви знаєте, ну, взагалі, після подій на Майдані, я вважала, знаєте, якщо все, от, ну, вже така страшна ціна проплачена, вже далі немає куди. І все має враз змінитись. І так, в мене були плани, в мене були думки, як це можна зробити. Але, ви знаєте, напевно, все, що не робиться, напевно, або до кращого, або Бог веде так, як має бути. І тому... Ну, чому ви зійшли з цієї стежки? Ви зробили перший крок, а він так, завжди надто складний. Так, я зробила перший крок, я пройшла по всіх кроках. Але я зійшла з цієї стежки, тому що, розумієте, політика, в політиці треба бути вовком. І треба вміти огризатися. А я так не вмію. І я цього не хочу вчитися. І я не хочу такою бути. Мені б там було досить складно. Я розумію, що так, є такі речі, які треба, знаєте, виборювати. А я сама по своїй натурі така, ну, напевно, зам'яка. Я можу сказати через перепрошую, але стукнути по столі я так не вмію. Ну, я кажу, і, напевно, я вже вчитися і не хочу цього. Так дивно це чути від вас, від мами героя, тому що сьогодні, якби Роман був живий, так, то 2 жовтня йому виповнилось 29, якщо так, я не помиляюсь. Вже так, вже дорослий 29. Абсолютно чоловік. Він був уже би зовсім такий свідомий парубок. Так. І я, наприклад, не беру під сумнів, що він би був сьогодні на фронті, це однозначно. Однозначно. Але тоді йому було тільки 19 років. І ви знаєте, коли я почитала, що він навчався на психологічному факультеті, я була дуже здивована і переконана в тому, що це під тиском батьків. Ну, не може дитина в такому віці, та ще й хлопчик, прагнути бути психологом. Ну, дивіться, тиску абсолютно ніякого не було. Він повністю сам вибирав свою стежку. Абсолютно. Точно так само, як я зараз, ну, тобто, в нас от середуща донька так само поступила цього року, так, коледж, одним словом. І я так само, тобто я прислухаюся до них. Я вважаю, знаєте, що людина, вона повинна отримувати ту професію, від якої вона буде отримувати задоволення. Якщо насильно, рано чи пізно, воно стане немиле. І чи варто? Ну, от чи варто якось, знаєте, заставляти? Я не думаю, що це правильно.
З другого боку, я завжди вважаю, що нехай пробують самі, нехай вчаться самі. Якщо буде потрібна допомога, ми завжди допоможемо. Ну, це 100%. Але нехай пробують самі, нехай вчаться. А чому ні? В любу хвилину, якщо захочуть щось змінити, вони можуть поміняти навчальний заклад, вони можуть змінити спеціалізацію, це немає ніяких питань. Але якщо їм так комфортно, то, напевно, так правильно. Знаєте, пані Ірино, я вже колись робила програму про Романа, і ми тоді, я пам'ятаю, ми запрошували його викладачів, запрошували Мирослава Бойчука, який нам тоді, до речі, демонстрував, він нам, звичайно, не хотів ці матеріали давати, але він нам продемонстрував такі архівні кадри, де, здається, Ромчика там його хрещують, і як він перший клас збирається, якісь такі, знаєте, архівні домашні кадри нам показував. А ось щодо викладачів, то вони казали, що отак, знаєте, дивно, що в цій дитині настільки закладено відчуття патріотизму, національної гідності, але він ще був дитиною. І я знаю, що він собі вимальовував волосся в зелений колір, у нього була сережка, здається, в правому вусі, так? Тобто, я так розумію, що ви доволі така демократична мама, яка дозволяла йому ці речі робити, чи ні? Чи у вас на цьому ґрунті, можливо, був якийсь конфлікт? А один єдиний конфлікт на одному ґрунті – це в нас було татуювання. Я цього не приймала, в мене за це була боротьба з ним, але в кінцевому результаті, знаєте, як він, ну, це такі, бачите, психологія йому давалася гарно, він мені сказав, що мам, може бути два варіанти, або я роблю те, що мені подобається, або ми сідаємо з тобою разом, вибираємо те, що подобається нам обидвом, і я роблю те, що подобається нам обидвом. Я демократична мама, так, я дозволяла фарбуватися в зелений колір. Він і був і зелений, і білий, і тобто різних кольорів. І, знаєте, я не мала абсолютно нічого проти, тому що я не вважаю, що пофарбоване волосся – це саме гірше, що може бути в цьому житті. Ні, це свідчить про його креативність. Правильно. Про його творчу натуру. І в нас, от моя мама з татом, в них, знаєте, така, ну, трохи, як? Я кажу, тихо, все, нехай. Нехай себе проявляє. Зараз ми знову проходимо ці етапи з фарбуванням волосся в різний колір. Але, ну, добре, ну, нехай себе проявляють. Напевно, це правильно. Тим більше молодь зараз, знаєте, вона така, ну, я не скажу, що я дуже старенька, так? Але я вже розумію, що, ну... Вже на кілька кроків позаду вже, від так, них. Я вже на кілька кроків позаду від них. Так, так, добряче. Добре, якщо волосся, сережка, тату. До речі, що у нього було за татуювання? У нього їх було декілька. У нього їх було декілька татуювань. І для мене, ну, от саме... Це було знакове татуювання, тому що він мені казав, що, мам, я хочу вишивку, вишиту, ну, тобто візерунки вишитої сорочки. І ми з ним дуже довго сиділи, вибирали, ми десь, напевно, тиждень часу потратили на те, щоб вибрати, який саме має бути візерунок. Ми знайшли, і він повністю собі набив от від ліктя і до кісті червоно-чорні квіти, ну, в кольорах прапора. І я вам хочу сказати, це, напевно, дуже було знаково, тому що якраз саме по цьому татуюванню його впізнали. Саме по цьому, як, ну, тобто його могли, все одно би впізнали так чи інакше, так? Але це би зайняло багато часу. А саме, треба було би, довелось би робити ДНК, чекати. Ну, там, так, там були свої нюанси, а от саме якраз по цьому татуюванню якраз його і впізнали. Ви знаєте, я ніколи в житті, я думаю, що дуже багато франківців так само, ми ніколи не забудемо той день, коли Романа привезли до Івано-Франківська і коли весь Франківськ вийшов його ховати. Сьогодні Роман лежить на Алеї Слави у нас, так? І там зроблений дуже такий гарний пам'ятник. Хто художник цього пам'ятника? Ой, Борис Данилюк. Він є скульптор. Ми дуже довго шукали скульптора, тобто мене цікавили попередні роботи, мені було цікаво, що людина робила до того, які є його твори, так? Щоб я дозволила зробити постать своєї дитини.
І у нас, ми якраз вчилися разом, Христинка, в неї є світ, бізнес, тобто вони роблять якраз пам'ятники, і я до неї прийшла, кажу: Христя, дивись, я так собі приблизно так, ну я не думала, що це буде такий великий масштаб. Христя каже: Ір, ти знаєш, ну напевно треба трошки якось, воно має виглядати трошки більше. І ми сіли так, і ми це все розробили, і потім вже і Борис приєднався до нас, і одним словом, і ми так всі разом, кожен потрошки своєї ідеї, ну от і вийшло те, як є. І на сьогоднішній день ви мама героя України. Але наскільки мені відомо, якби Роман був живий, він би вас все рівно зробив би, напевно, дуже знаменитою і публічною. Тому що в нього були якісь наміри, такі доволі серйозні. Казав десь батько в своєму інтерв'ю, що він десь відчував, що він буде такою потужною людиною, але він бачив себе в ролі письменника. Він мріяв написати якусь книгу. Про що ця книга мала бути? Він мріяв написати книгу, при читанні якої змінювалася би думка людей. І думка, і бачення, і... Тобто, я так думаю, що це би було щось з психологією пов'язане, ну, напевно, так. Але він, розумієте, він ніколи не сприймав агресії, він не розумів агресію взагалі як таку. В нього тоді було дуже багато питань, і ну, на деякі питання я знаходила відповідь, на деякі не знаходила, на деякі питання йому відповідали його викладачі, тому що я йому казала: дивись, я не знаю, іди до викладачів, питайся, це є пряма твоя, ну, спеціальність, розмовляй з ними. І таким чином ми якось старалися скоригувати це все, але в нього було дуже багато питань. Чому люди вбивають один одного? Кажу, це, напевно, від безвиході, від безсилля. Тому що сильні люди вміють розмовляти. Але в нього була закладена такий, от я кажу, національна гідність така, так? Оцей патріотизм. Як ви вважаєте, в якому віці ви почали йому, якщо ви пам'ятаєте, з якого віку ви почали йому це закладати? Дивіться, я завжди повторюю одне й те саме. Я не закладала це спеціально. Я виховувала так, як кожна мама виховує свою дитину. Знаєте, як мені кажуть, ви виховали героя. Каже, я його не виховувала спеціально як героя. Я не виховувала свою дитину для одного єдиного вчинку в цьому житті. Я його виховувала для життя. Для правильного, напевно, життя. Ну, судячи з того всього, що відбулося, напевно, для правильного життя. І моя дуже чітка позиція, я завжди цього протримуюсь, все починається в сім'ї. Все починається в сім'ї. Ну, він знав, що у нього дідусь. Так, звичайно, знав. В УПА. Звичайно, знав. Він знав повністю, ми про це розмовляли. Тим більше, ми коли їздили до бабусі з дідусем, ну, це були вже його прабабуся і прадідусь, він дуже любив слухати ці історії. Знаєте, як ми вечором там на городі попрацюємо, потім сідаємо вечеряти, десь хтось зачепить таку тему, і ну, іде ця розмова, він дуже любив ці розмови слухати. І він питався, він цікавився цим всім. Йому це все було дуже цікаво. Але спеціально, от знаєте, як такої муштри там. Ні, але як вважають на сьогоднішній день, дітям потрібно такі речі закладати? Якщо так, то з якого віку? З народження. Дивіться, це не має бути закладання в дитину. Це має бути життя в сім'ї. Розумієте? Не виховуйте дитину, покажіть їй своїм прикладом. Вона все одно, дитина не буде робити те, що ви їй сказали. Вона буде робити те, що ви їй показали, свідомо чи несвідомо. Я так вважаю. Сьогодні в нас в місті Івано-Франківську є і вулиця названа, так? Є мурал, який створений, портрет великий, так? Теж, до речі, наш художник, теж Роман. Так, Бончик. Однофамільці, не однофамільці, а мають одне ім'я. У вас ці речі, як ви це сприймаєте? Я це сприймаю дуже правильно. Знаєте, все, напевно, почалося
з його поховання, тому що я так чітко пам'ятаю цей вечір, коли ми були біля Романа там в Меморіальному сквері, і до мене підходить жінка, вона, ну, тобто є мешканці, які там постійно завжди гуляли, тобто є люди, які там живуть вже десятиліттями, напевно, так? І вона каже, ви знаєте, от його поховали, тут таке шумне місце, тут завжди всі з дітьми гуляють. Ну, це парк, це більше парк. Як ви на це реагуєте? Я кажу, ви знаєте, а я собі інакше і не уявляю. Оце, напевно, це те місце, де він мав бути. Крапка. Бо тишина і спокій – це 100% на його. А от життя, продовження, діти, посмішки – оце 100% його. Мене, знаєте, здивувало те, що батько, коли згадував про Роман, розповідав про те, що уже там, на Євромайдані, він, звичайно, мав рюкзачок, де носив свої якісь, напевно, речі, і серед тих речей були знайдена велика кількість обгорток від цукерок. Ну, тобто, я зрозуміла, що дитина любила солодощі, але мене не це вразило. Вразило те, що там, на Майдані, так? Здавалось би, ну, ніякої поліції 100%. Немає, кидайте папірці, де хочеш. Що ця дитина собі не дозволяла кидати будь-де і як. Він це все збирав в рюкзак, щоб потім, зрозуміло, викинути десь якусь урну. Так. І напевно, це мало того. Вже так само після похорону малого ми поїхали, Йордану взяла з собою. Вона така манюнька ще була в Бендерівський схрон до Ігоря Чернецького. І Ігор Йордану нашу пригостив теж цукорками. Ну, і вона їсть, а я за нею просто спостерігаю. Думаю, цікаво, куди ж вона ту обгортку викине? І вона з нею ходить з тою обгорткою, і потім підходить, мам, а де викинути? Я кажу, спитайся дяді Ігора. Вона повертається, дядя Ігор, а куди можна викинути? Ігор каже, так ідай де-небудь, ми все одно там, іде будівництво, ми приберемо. Добре, і я ж, мені ж цікаво, що вона зробить далі. Ви не повірите, дитина ходила, носила, і потім стала і засунула собі отак от в черевик. Я кажу, доня, що ти робиш? Вона каже, мам, ну я не маю куди викинути. Я потім вдома витягну і викину. Таке виховання, так закладено. Це, напевно, закладка, ну... Я не знаю, як це пояснити. Тобто це такі речі, на які ми спеціально ніхто уваги не звертає. Воно або є, або його немає. Іра, пройшло 9 років з того часу, як не стало вашого сина, так? І ви бачите, які події розгортаються сьогодні в Україні, як це все обернулося, починаючи з Майдану. Як вам здається, намарне було втрачене життя вашого Романа там, на Майдані? Ну, в цьому я ні на секунду не сумніваюся, що ні. Він зробив абсолютно правильний крок, він зробив абсолютно правильний вчинок. І, напевно, як би це не звучало, але моя точка зору, особисто моя, що народження України і української нації іде від Революції Гідності. Не знаю чому, я не можу цього пояснити, але якраз саме в той період часу, розумієте, коли ти розмовляєш українською мовою, коли ти співаєш гімн своєї держави і тебе пробирає до кісток, і ти плачеш і не можеш ці слова далі озвучувати, тому що ти, до тебе приходить усвідомлення взагалі цього всього, що відбулося і якою ціною це все відбулося. Ну, я вважаю, що саме тоді. І по великому рахунку зовсім же ж був написаний інакший сценарій. Ніхто не думав, що 20 лютого в 2014 році в центрі Києва 21 століття людей будуть стріляти, а люди далі будуть іти. Але ви уявляєте, уже був закид. Уже тоді викрадали людей, катували і убивали. Так. Не всіх там на Євромайдані, так? Але ж тоді це все було, ну, весь Київ був оточений. Так. І ми знаємо, скільки побиттів було. Так, і ви собі уявіть, що би було,
далі, якщо б Майдан відступив? Ну, на сьогоднішній день ми б були дуже серйозна колонія. Я, ви знаєте, хочу вам сказати, пані держави. Там теж така ситуація, мені здається, просто, можливо, потім Путін про це не один раз пошкодував, що він не дожав. Ви уявляєте, якби на той час, а тоді було все відкрите, все небо відкрите, і все-все-все. Абсолютно. І можна було своїх і десантників, і літаками, і в аеропорти, і танки нагнати. Що тоді, хто тоді йому не дав це зробити, це просто якесь диво, розумієте? Бо для Путіна перепон по великому рахунку ніяких немає. Живих людей давити – це для нього не проблема. Це для нього не проблема, так. Ну, а Янукович і... на той час повністю… Повністю залежав. Залежав так. Від нього. І чому тоді цього не сталося, це просто незрозумілі… Так. Тому що тоді були всі шляхи відкриті. Абсолютно, ви правильно говорите. Все було повністю відчинене, ласкаво просимо. Просто знаєте, що мене дуже дивує, що вже тоді це був такий потужний сигнал для всіх нас. Почали спочатку бити дітей, а потім убивати. І ми після того всього, ми вибираємо знову владу і не контролюємо певні речі і дозволяємо, щоб знову в нашій країні брали верхи люди, які просто збагачують свої кишені, а решта людей залишається на тому рівні. Всюди, знову ж таки, ми знаємо, російські козачки, ніяких люстрацій. Тобто ми тоді це все не дожали. І я, як вам здається, цього разу нам вдасться довести цю справу до кінця? А в нас немає вибору. Тому що якщо ми цього разу не дотиснемо, то через 10 років стануть наші діти. Знову ж, я повторюсь, я постійно з першого свого інтерв'ю я завжди говорила, що я боюсь одного, у мене ростуть ще дві дитини. І я боюсь, щоб слідуючий раз не прийшла їхня черга виходити знову на Майдан. Пройшло 9 років. Що ми маємо, яку ми маємо картину на сьогодні? Це просто жах. Для мене це просто жах. Це, ви розумієте, це така всеогортаюча біль, що це дуже страшно. Це дійсно дуже якщо, страшно. Якщо, тому... От якщо зараз подивитися, скільки хлопців привозять, і скільки в нас похоронів, і скільки в нас дітей залишається сиротами, це просто страшно. Це дуже страшно. Але я розумію реально, ви розумієте, зараз уже така ціна проплачена за це все. Ми не маємо права здати, ну не то, що міліметр посунутись назад, а ми не маємо права навіть просто голову повернути в якусь інакшу сторону. Тому що за нами стоять наші батьки і наші діти, і наші внуки, і наші правнуки. І якщо зараз це не добити, ну, я інакшого слова не можу підібрати, то буде їхня черга. Дивіться, а я хочу, щоб мої діти і щоб мої внуки жили вже нарешті в нормальній державі, квітучій. І з одного боку у нас все для цього є. Ви знаєте, почався дуже складний тиждень. Не тільки тому, що ми сьогодні згадуємо Небесну Сотню, але і тому теж. Байден приїхав, і це трішки якось нам звеселило, може, серця, але ми стоїмо, як кажуть, дуже близько до тих днів календарних, коли почалася ця війна. Знаючи Путіна, знаючи його прив'язку до різноманітних дат, ми сьогодні, а так як він неплановий і дуже спонтанний, ми не знаємо, чого і коли очікувати, і якийсь острах у нас є. Знаючи і розуміючи, що ми можемо до кінця йти, все-таки ми сподіваємося, що буде перемога за нами. Знаєте, нам і все говорять, так? І ми не знаємо, що там в дійсності робиться на полі бою. І це теж додає сьогодні нам великої тривоги. У вас відчуття, у вашого сина теж була велика інтуїція, він багато чого відчував, те, що пов'язано з ним. Ви щось відчуваєте? По відношенню до ситуації, яка зараз є на даний момент. Дивіться,
Я знаю одне, я не відчуваю, я твердо переконана, Україна вже виграла. Вже виграла. Просто питання часу. Україна виграла тим, що за 3 дні, як мало бути, так, за 3 дні мали взяти Київ. Поламали зуби в Київ, розвернулися і биті пошурували назад. Ну, вибачте за такий. Але так воно є. І ми, ну, розумієте, ну, от ми зараз по роду своєї діяльності спілкуємося з дуже багатьма хлопцями на фронті. Вони неймовірні, це просто титани. Ви розумієте, вони настільки свято вірять в перемогу, що я не можу думати інакше. На сьогоднішній день, знаєте, як би це не звучало, я вірю в Бога і в ЗСУ. І це є дві речі, які для мене, ну, просто неймовірні. Тому що те, що вони зараз проходять, те, що вони зараз витримують, те, в яких умовах вони зараз це все витримують, розумієте, ну, не кожна людина може це перейти. Тому що я реально розумію, що навіть з дому, з Мазепи сюди дійти, мені трошки було некомфортно і холодно. А вони там круглодобово. І вони стоять. І ніхто не йде назад. Іринка, ви захоплюєтеся їхньою мужністю і стійкістю, я теж, але мене захоплюєте і ви. Тому що те, що вам довелося пережити, це, знаєте, не кожній жінці доля таке підносить, і хай не підносить ніколи, але сьогодні в Україні, на превеликий жаль, дуже багато жінок опинилися в такій ролі, як ви. Що ви їм можете не побажати, я не знаю, як би це сказати, під якими б ви словами могли б їх сьогодні і зараз підтримати, порадити, яким чином і де їм знаходити сили, щоб рухатися вперед? Ви знаєте, не так давно я зустрічалася з дівчатами, так само, які втратили чоловіків, з мамами. Я хочу зразу розчарувати, тому що кажуть, знаєте, як час лікує, час не лікує. Це все обман, час вчить нас жити з цим болем, тому що вилікувати це нереально, це неможливо. Це, і це, напевно, було би неправильно, якщо би час вилікував, тому що ми тоді, воно тоді буде притуплюватись, і ми будемо забувати. Але, розумієте, коли от в тебе є серце, і коли цю частину серця виривають, воно може стягнутися. Але рано чи пізно ця рана починає кровоточити. Якийсь день більше, якийсь день менше. Але вона кровоточить постійно. І от час якраз вчить жити з цим болем. Що я можу їм сказати? Я їм можу побажати, напевно, я не знаю так само, як правильно це слово сказати, але знаходити втіху в дітях. Не знаю, знаходьте, ідіть, щось робіть, працюйте. Просіться якісь волонтерські організації. Я не знаю. Ви розумієте, от я знаю, що робила я. Я тоді з головою занурилася повністю в дітей і в роботу. З головою. Я сама себе загружала повністю роботою до того моменту, поки я не приходила додому і не падала від того, що я вже не можу. І зранку я вставала, через не можу, я переступала і йшла далі. Тому що я розуміла, що якщо я залечу в ту прірву, ну, звідти дуже тяжко вибратися. А є ще діти, яких треба ставити на ноги. І оця, напевно, відповідальність перед ними, перед батьками, перед чоловіком, перед дітьми, перед своїми знайомими, вона заставляє вставати і йти далі. Я, ну, це одне моє таке, напевно, такий меседж, напевно, який я можу. Я не знаю. Кожен собі має знайти головне не зірватися і туди не впасти. Тому що, ох, звідти дуже тяжко.
Ви згадали щойно про своїх донечок, про Христинку і Йордану, так? Коли Роман був живий, вони ще були зовсім маленькі, тепер вони вже такі панюнці, одні 16, а молодші скільки? 14. 14. І, звичайно, це велика ваша розрада. Отже, старша вже навчається. Так. А молодша ким хоче бути? Ветеринаром. Ветеринаром. Ну, це знову ж, це... поки що ветеринар, і це вже десь років з 8, поки що ця ідея незмінна. Але на все Божа воля, подивимося, як далі піде. Такі у вас вони всі різні, незважаючи на те, що росли в одній сім'ї, так, але всі вони доволі різні. Я думаю, це тому, що у них такі батьки. І хоч ви можливо перед програмою казали, що ви не дуже демократична мама, я все-таки переконана, що ви дуже демократична мама, даєте можливість своїм дітям повну міру розвиватися, шукати себе і знаходити. І тому я щиро дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. І вам дякую. Я знаю, що ви любите займатися квіткарством, так? Ну, незабаром так, це є така весна. Моя... Так, я вже чекаю цього з нетерпінням, бо це просто, ви розумієте, коли я йду і зараз і дивлюся, ці примули цвітуть, ну це для мене просто розрада дуже велика. Знаєте, і для кожної українки дуже важливо, щоб біля будинку, десь на вікнах були вазонки, щоб обов'язково були квіти. Ну, нам квіти треба, тому що ми йдемо до перемоги, і нам потрібно буде зустрічати своїх воїнів з квітами. Я вам щиро дякую за сьогоднішній день. І хай спочиває Роман з Богом. Ми його пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати. Дякую. Я щиро дякую всім, хто з нами був. Згадуємо сьогодні Небесну Сотню. Готуємося до серйозних днів, які чекають нас попереду, і молимося за наших військових. Я з вами прощаюсь до завтра, а ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.